Вечірами четверга, 8 квітня, у студії Анна Павкова. Вітаю, чим жив Криворік сьогодні. Найближчі півгодини. Головні теми – за мить. Ситуація загрозлива. Він викликає на 30% вище літальних ісходів. Триваліша госпіталізація і вища смертність. Підступність британського вірусу. Катальпова алея. Дерево собою представляє вид незвичайний для нашого міста. На проспекті Металургів сьогодні саджали молоді дерева. З мосту в воду. Знаходилась посреди ріки на бетонних сваях. На Зарічному надзвичайники врятували жінку, що кинулася у річку. Розкладали електровози. Збитки від злочинної діяльності групи складають 7 мільйонів гривень. В Кривому Розі затримали злочинне угруповання. У Кривому Розі 299 нових випадків ковід. Це найбільший добовий приріст з початком пандемії. Одужало за добу 115 людей, інформує міський протиепідемічний штаб. Усього з коронавірусом у місті 3752 пацієнти. Понад 1000 з них лікуються у стаціонарах. П'ятеро хворих на апаратах штучної вентиляції легень. Для пацієнтів з ковід у місті є більше 1700 ліжок. Показник завантаженості наразі 78%. Провакциновано в Кривому Розі майже 5000 криворіжців. Епідситуація в країні і місті залишається вкрай складною. Британський штам вірусу, який поширився в усіх регіонах країни, більш заразний. Безсимптомних випадків, як це було на початку пандемії, практично не трапляється. Усе більше хворих потребують госпіталізації. Вірус вкладає у ліжко навіть молодих людей. Більше летальних випадків. Тему продовжить Іван Проводов. Від початку пандемії найбільш мутація коронавірусу призвела до нових хвиль захворювання. Як результат, сотні складних випадків хвороби щодня, що спричиняє новий британський штам. Він опасен тим, що він більше і швидше розпространюється, ніж його предшественник. По течению заболівання він викликає на 30% вище літальних ісходів, чем ранее зарегистрированы его разновидности. Течение заболевания более тяжелое, более длительное, восстановительный период значительно дольше, и подверженность к заболеванию группы риска практически все население. Головна характеристика нового штаму – його підступність, кажуть лікарі. А ще маскування під звичайні гострі респіраторні захворювання. Якщо раніше для його предшественника не було характерне появлення насморка, обильно відділяємо з носа, то зараз люди, у яких появляється насморк, не ісключають наличие коронавірусу. Возможно, исчезновение вкуса обоняния на 5-6 день, высокая температура, ломота в теле, головная боль, першение в горле, сухой кашель, одышка, боль в глазах и покраснение глаз. При появі таких симптомів слід телефонувати сімейному лікарю. В залежності від їх важкості фахівець призначає пацієнту зустріч. Медики радять не панікувати і довіритися вже напрацьованому алгоритму дій, в якому тестування не головне. Ні комп'ютерна томографія, ні рентген, ні ПЦР-тести, ні антиген-тести не являються лічебними процедурами. Тому панікувати не стоїт, тактика лічення від цього змінятися не буде. Є сугубо строгий протокол лічення пацієнтів, опираясь на тяжесть заболівання. Найбільш поширений варіант – амбулаторне лікування. Стаціонарне залежить від важкості захворювання. Якщо ж пацієнт має одышку, учащенное дыхание выше 26-28 дыхательных движений в минуту в покое. Если у него уровень сатурации проседает ниже 90-93, если же это сопровождается снижением артериального давления, посинением носогубного треугольника, ладошек, стоп, если температура не снижается на протяжении 5-6 дней, на уровне 39-40 держится, это является угрожающими симптомами, когда мы рассматриваем необходимость стационарного лечения. Штам змінився, утім методи його профілактики ні, наголошують лікарі та радять не нехтувати головними. Носим маски. Аргументация та, что мне тяжело дышать, это может только говорить тот человек, который не дышал под аппаратом искусственной вентиляции легких. Моем руки.
Ми обрабатываем поверхности, соблюдаем социальную дистанцию, вытираем руки, обрабатываем антисептиком, откладываем свои планы на путешествия, на занятия спортом, переносим их по мере возможностей в открытые зоны. Іван Проводов, Микола Замковий. Цей день. Сьогодні по проспекту Металургів уздовж пішохідної зони працівники підприємства «Сансервіс» висадили півсотні катальп. Спеціалісти кажуть, це декоративне дерево, чудово підходить для міського озеленення уздовж доріг та для алей. Незвичайний досі для нашого міста вид дерев бачили сьогодні журналісти Рудани. Катальпа бігнонія видна, нана кулястої форми, тепер стала частиною озеленення проспекту Металургів від перехрестя вулиці Бизова до перехрестя вулиці Соборності. Це перша у місті алея з 50 катальп. Дерево собою представляє вид незвичайний для нашого міста. Він прищеплений і його форма буде мати у вигляді крони, яка на протязі свого вегетаційного періоду практично не буде міняти її форми. Но все одно догляд за ним потрібно, тому що час від часу потрібно буде продовжувати формувати крону. Ця високодекоративна рослина багата на види і назви. Є серед них і квітучі дерева. Та це не про катальпу нану. Нею люблять прикрашати парки, сади і прибудинкові території. Рослина морозостійка, любить світло і на диво добре переносить посуху. Велике густе листя виділяє багато кисню і затримує пил. Тож кліматичні умови нашої місцевості сповна прийнятні для катальпи, розповідає Ольга Кобець. І додає, підприємство «Сансервіс» практично завершило весняну висадку дерев і чагарників. Ми висадили 350 штук дерев, із них 300 листяних. Це такі, як береза, клен, катальпа, ясень, черемха та інші. І 50 штук хвойних ялина колюча, звичайна. Також посадили майже 1850 штук декоративно-листяних чагарників, листяних, хвойних, троянди. Листяні чагарники висаджувалися з таким акцентом, щоб вони цвіли від ранньої весни і до середини літа. Усі ці рослини були висаджені в парках і скверах у різних районах міста. Тетяна Васильєва, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день. Вчора на Зарічному жінка близько 40 років стрибнула з мосту у річку Саксагань. З води її дістали рятувальники. Після крижаної купелі нетвереза врятована так і не змогла пояснити мотиви свого вчинку. Пізно ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення. На мосту через річку Саксагань жінка намагається стрибнути у воду з висоти близько 10 метрів. На момент прибуття рятувальників вона таки здійснила задумане. На місце происшествия було направлено два підрозділення пожежно-спасательної служби. По прибуттю вияснилось, що дівчина вже спригнула з моста і знаходилася посеред ріки на бетонних сваях. Жінка була в одязі і доволі далеко від берега. Відстань у 35 метрів рятувальники долали на гумовому човні. Ми підплили к ній, вона сіла в лодку і ми евакуювали її на берег. Після чого вона була доставлена в скору допомогу і була направлена в вторую міську лікарню. Як повідомили медики, після огляду лікарем жінка поїхала додому на амбулаторне лікування. Вочевидь, на гостру пригоду її спонукало спиртне. Рятувальники кажуть, жінка була у стані алкогольного сп'яніння. Антон Долженко, Микола Замковий. Цей день. Сьогодні у Жовтневому райсуді мало відбутися засідання у так званій справі Криворізького рікші. Втім, розгляд перенесли. Наступного разу справу слухатимуть за 2 місяці із залу суду наші журналісти. Резонансна справа Олександра Михайловича розглядається близько 3 років. Влітку 2018-го на Олександра напали, коли він з візком перевозив вантаж по дорозі. Чоловік, захищаючись, завдав кривднику кілька ножових поранень. Справу розглядали у Жовтневому суді, а восени минулого року апеляційний суд Дніпра скасував вирок суду першої інстанції, який призначив Михайловичу покарання позбавлення волі на 5 років за умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі справа розглядається у тому ж суді, але іншим суддею та за участь іншого прокурора. На сьогоднішнє судове засідання з поважної причини не з'явився адвокат обвинувачуваного Максим Гореліков, який надав клопотання про відкладення розгляду справи. Відповідно до заяви захисника, його повноваження, як його адвокатська діяльність призупинена,
Тобто фактично на теперішній час він не може здійснювати адвокатську діяльність. Вважаю за можливе запропонувати обвиненому або захисника з центру вторинної правової допомоги, або знайти іншого захисника за домовленістю. Олександр від пропозиції відмовився, наполігши на участі свого адвоката у подальшому захисті. Моя думка – залишатись при цьому захиснику Максиму Горєлікову. Як змінилося життя Олександра після апеляції? Говорить, своїх опонентів не бачив з півроку. Наразі працює різноробочим та вантажником, оскільки лагодить свій засіб пересування. Стало спокійніше. Новий причіп роблю. І я думаю, що через деякий час він уже буде готовий. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день. Розкрадали стратегічне підприємство. Поліцейські затримали в Кривому Розі злочинну групу. Семеро її учасників здійснили серію крадіжок на загальну суму в 7 мільйонів гривень. Затримали їх одразу після чергового факту. Ті поцупили силове обладнання головного трансформатора промислового електровозу. Збитки лише від останньої крадіжки – близько мільйона гривень. 6 квітня у місті оперативники карного розшуку за підтримки колег із головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області провели спецоперацію. Результатом стало затримання групи осіб. Зловмисники вчиняли крадіжки обладнання з підприємства, що має стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Група складалася з 7 осіб, в тому числі до складу групи входили охоронці зазначеного підприємства. Під час проведення 30 санкціонованих обшуків були вилучені речові докази, які підтверджують причетність зазначеної групи до вчинення серії аналогічних злочинів на території Дніпропетровської області. Також було вилучено обладнання, яке використовувала група під час вчинення злочинів, та автомобільний транспорт. Всі семеро затримані, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Учасникам групи повідомлено про підозру за статтею 185 та статтею 186 Кримінального кодексу України. Збитки від злочинної діяльності групи складають 7 мільйонів гривень. За вчинення серії грабежів та крадіжок фігурантам зазначеної групи загрожує позбавлення волі до 8 років. Валерій Кожухар, «Цей день». Цей день триває. Далі в нашому випуску. На порозі дебюту. Я уверен, що в цьому турнірі Кривбас побідить. Новостворена команда Кривбас АТО у ці вихідні стартує в національній футбольній першості. Конкурс профмайстерності. Стимулювати молодь для отримання технічної освіти і відповідного працевлаштування на цих компаніях. В Кривому Розі за звання кращого у справі змагались електротехніки. Ейро Мале. Это три сонцекльоша, это более 20 метров оборки. Учасники циганського ансамблю піснями і танцями відзначили Міжнародний день ромів. Від амбіцій до справи. Новостворена команда «Кривбас АТО» учора провела одне із завершальних тренувань напередодні чергового чемпіонату України Ліги учасників АТО. З дебютом у національній футбольній першості кривичців привітав міський голова. Футбольний клуб «Кривбас АТО» створено у січні цього року. Нині команда – це структуризований футбольний осередок з керівним, тренерським та медичним штабом у складі понад 30 осіб. Усі гравці – учасники бойових дій на сході країни. Вже за два дні «Кривбас» дебютує в чемпіонаті України Ліги учасників АТО. Сьомий сезон цієї першості об'єднав майже сотню команд з усіх областей. Паралельно з чемпіонатом цьогоріч вперше відбудеться і Кубок захисників України. Лига будет разбита на 7 дивизионов, и финал будет проводиться с 1 по 14 октября в городе Киеве на стадионе имени Лобановского. Кубок захисників України будет принимать участие 64 команды, то есть 8 дивизионов по 8 команд. Цими вихідними криворіжці проведуть виїзну гру проти команди «Вознесенська ТО». Торік цей клуб став чемпіоном дивізіону «Південь». Аби підтримати земляків, напередодні офіційного старту в чемпіонаті відкрите тренування команди відвідав мер міста.
В нашем городе мы всегда поддерживали развитие спорта, причем спорта всех направлений, начиная от детского и заканчивая взрослыми профессионально. И то, что сегодня в Кривом Роге есть такая замечательная команда «Кривбас АТО», говорит о том, что спорт и дальше будет развиваться. И мне приятно, что ребята настроены по-боевому, по-криворожски. У них у всех стальной криворожский характер. И я уверен, что в этом турнире «Кривбас» победит. Організаційне та допоміжне сприяння команді у виступах на офіційному рівні бере на себе міський координаційний центр допомоги учасникам АТО ООС та їхнім сім'ям. Суттєву фінансову підтримку футбольному клубу надало місто. Місто в першу чергу підтримує команду, як і взагалі учасників бойових дій. Закупили форму, першу форму. Виділені на останній сесії кошти на нашу організацію, яка і буде фінансувати саме повністю виїзди, спортінвентар там і так далі. Все пов'язано з Всеукраїнською лігою і Кубком захисників. Учасників бойових дій, що вірять у свій потенціал та хочуть пристати до гри мільйонів, запрошують поповнити ряди команди «Кривбас АТО». Тим часом першу домашню гру в рамках чемпіонату Ліги учасників АТО криворіжці проведуть у середині травня проти ФК «Авіатор» ЗСУ із Херсона. Огромную помощь оказывает футбольный клуб «Кривбас». Они нам разрешили, и каждую среду в 19:30 мы проводим здесь полтора-двухчасовую тренировку ребят. И домашние игры будем проводить здесь. Ребята настроены хорошо, готовы дать первый бой. Вот, и настроены выигрывать и показывать, что «Кривбас» – лучшая команда на Украине. Іван Проводов, Володимир Нестор. Цей день. Регіональний конкурс профмайстерності Дніпропетровщини, а саме фахівців енергетичної галузі, проводиться в Кривому Розі вже вп'яте. Цьогоріч в умовах карантинних обмежень він зібрав близько півсотні спеціалістів електротехнічної справи, претендентів на звання найкращого фахівця галузі. «Кривбас» є лідером в країні з енергетичного забезпечення потреб промисловості. Конкурси профмайстерності – це спосіб заохочення молодих працівників залишатися в професії і розвивати фахові здібності у своєму місті. В цьому переконані організатори регіонального конкурсу серед електротехніків. Підтримав захід благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Промислові підприємства можуть якимось чином стимулювати молодь для отримання технічної освіти і відповідного працевлаштування на цих компаніях. Ми нашою командою, командою Олександра Вілкова, закупили подарунки, призи для переможців і привітаємо переможців від фонду «Українська перспектива». Призові місця і нагороди знайшли своїх власників. Перше місце у номінації «Професіонали» виборов Денис Чулков, представник товариства «Конструкція Плюс». А в номінації «Послідовник» на честь знаного земляка Григорія Павленка переможцем став Гліб Власюк, студент Криворізького національного університету. Володарі гран-при професійних перегонів отримали винагороду у 30 тисяч гривень. Міська влада, підтримуючи конструктивний діалог з підприємництвом міста, зацікавлена в тому, щоб наші молоді учні технікумів, шкіл залишались працювати у нашому місті. Тому з 2017 року одним із муніципальних проєктів міських є підприємницький воркшоп. Найталановитіші приймають участь, і ми сподіваємося, що це кадри для міста, що місто налаштоване на розбудову, на процвітання. Виявив бажання позмагатись для підтвердження та і щось дізнатись нове. Ініціатори регіонального конкурсу профмайстерності у Кривому Розі – Центр професійної освіти і навчання та компанія «Ертанс». Ми ж займаємося обученням взрослих вже, да, тобто к нам приходять люди мотивовані, да, і це дуже добре в настоящий час. Цель – це все-таки об'єднання общественності Кривбаса. Город Кривий Рог – це мощный, да, горно-металлургический комплекс, это энергоемкие предприятия, поэтому профессии, связанные с энергетической отраслью, они всегда будут востребованы. Работая на промышленных объектах, берем только объем работ тот, который мы можем сделать. То есть, и это всего лишь 5% от той возможности, которая существует сейчас на нашем рынке. У регіоні зберігається стійкий дефіцит фахівців-енергетиків. І саме такі конкурси, як переконані організатори, здатні виправити ситуацію. Валерій Кожухар, Микола Замковий. Цей день.
прорив у легкій промисловості. Під таким гаслом змагаються між собою заклади профосвіти швейного профілю з усієї України. Лідер всеукраїнського конкурсу – Криворізький навчально-виробничий центр. Цьогоріч він мав право приймати конкурсантів у своєму місті, та через карантин організатори прийняли рішення провести конкурс онлайн. Наш наступний сюжет – про творчість майбутніх фахівців модної індустрії. Криворізький навчально-виробничий центр 3 роки незмінно посідає призові місця у всеукраїнському конкурсі «Прорив у легкій промисловості». Торік центр отримав честь провести наступний конкурс на базі свого навчального закладу. І до нас мусила приїхати вся Україна. Це понад 60 закладів професійної освіти з України, де готують за професію кравців-закрійників. Та фешн-форуму в Кривому Розі завадив карантин. Утім, не самому конкурсу. Профі моди вийшли на змагання онлайн. Мова конкурсу була візитівка, а саме історико-культурні традиції міста. Отож, для криворізців джерелом натхнення стали географічні особливості регіону. Через свою колекцію представники центру передали багатство надр кривбасу, кольори руди та жару гарячого металу. Ми прийняли рішення зробити молодіжну колекцію, і темою стала наша Кривий Ріг – місто довжиною життя. Наша колекція «Трансформер». На конкурсі представлено 5 моделей. Але речі з колекції можуть поєднуватися одна з одним, доповнюючи і створюючи нові цікаві молодіжні образи. Не тільки молодіжний, але фантазійний та повсякденний одяг представляють 66 учасників з усієї України. Креативні криворіжці дуже розраховують на підтримку земляків. Маємо надію, що за нас проголосує наше місто, місто Кривий Ріг, нас підтримують і ми все ж таки отримаємо перемогу на цьому конкурсі. Голосування триватиме до 18 квітня. Підтримати криворізьких учасників можна на сайті проєкту Fashion Globus Ukraine. Юлія Васньова, Роман Кравченко, «Цей день». Кольори весни у кадрі. Днями на своїй сторінці у Фейсбук відомий криворізький фотограф-анімаліст Ігор Янчук поділився світлинами пташки-синьошийки або варакушки. Цей полохливий птах завбільшки з Малинівку. По землі пташка пересувається характерними кроками, тому здається, що в неї дивовижно довгі ноги. З цікавого, синьошийка здавна славиться своїми співучими здібностями, а також своїм умінням пародіювання. Майстерно наслідує голоси інших птахів і механічні звуки, приміром, паровозний гудок. За цю особливість жителі Лапландії називають цих пташок стоязикими. У Кривому Розі варакушки – рідкі гості. Двічі на рік пташка залишає місця гніздування і вирушає на зимівлю до Північної Африки і на Південь Азії. На цій співочій яскравій ноті ставимо крапку. Я Анна Полкова. Прощаюся з вами до завтра. На все добре.